В'ялена та солена риба, м'ясні чи грибні консерви і консервовані овочі. Любителів поласувати такими делікатесами чимало. Тільки от мало тих, хто пам'ятає, що саме в цих продуктах може міститися ботулотоксин. Так, після частування лише за 4 дні з підозрою на ботулізм госпіталізували 3 пацієнтів. Спершу чоловіка, який вживав домашню консерву. Далі жінку, яку пригостили сирокопченою ковбасою. Як в неї, так і в першого мужчини діагноз підтверджено лабораторно за допомогою біологічної проби виділено токсин ботулізму. І наприкінці тижня ми мали 3-й випадок, коли поступив мужчина, який теж споживав м'ясну консерву домашнього виробництва. Від нього, власне, матеріал ще в роботі, і ми на сьогоднішній день лабораторного ще підтвердження не маємо. Клінічні прояви після отруєння можуть не розвиватися кілька днів. Та далі, запевняють медики, симптоми ботулізму складно переплутати з іншою недугою. Це двоїння в очах, сухість в роті, порушення акомодації, тобто вдаль бачить, вблизі не бачить. Це така типовий симптомокомплекс, а вже потім розлади ковтання, розлади мови, гнусавий така голос появляється. Ну і основне, що спускається процес на мускулатуру дихальну іменно. Домашні консерви, які, за словами фахівців, найнебезпечніші, на ринку або ж у супермаркетах продавати заборонено. У магазинах є лише та продукція, яка має торгову марку та документи, що гарантують якість. Втім, немалу роль відіграє і правильне зберігання навіть сертифікованих продуктів. Це в першу чергу зовнішній вигляд, маркування, щоб не було жодних ознак бомбажності, вздуття, як то кажуть, тари. Будь-яке вздуття тари – це підозра на те, що може бути ботулізм. Збудник ботулізму – токсин, чим характерний, він розміщується мозаїкою. Тут є, там нема. Тому буває так, що з'їла компанія метр ковбаски, а не повезло комусь одному. Та як бути тим, хто любить сам готувати домашню консервацію? Домашня консерва – люба. Якщо вона не пройшла автоклубування, то краще всього або обов'язково перед вживанням прокипятити, просмажити 10-15 хвилин яд ботулотоксин, він термолабільний, тобто він не витримує нагрівання, він знищується і ви вже не отруєтесь. Та якщо ви з'їли те, що містило отруйний токсин, при перших симптомах одразу зверніться до медиків. Людині промивають шлунок, роблять клізму, а основне – вводять антитоксин, або як колись говорили, протиботулінічна сироватка. Саме ця сироватка допомагає зупинити дію отрути в організмі. У 20% випадків ботулізм призводить до летальних наслідків. Тож врятувати тих, хто займався самолікуванням, в рази важче. Ірина Ткачук, Максим Ощіпко, Правда тут, Львів.